Добрий день, друзі. Мене звуть Валерій, та я із України. Весною 22-го року я побував у Львові. Тоді я і зняв це відео, зібране з коротких замальовок. До Львова я приїхав на кілька днів, але лишився тут на кілька тижнів. У це місто легко приїхати, але важко, дуже важко з нього виїхати, навіть у військовий 22-й рік. Це була дуже важка весна, не тільки для мене, але й для всієї України. Не став винятками Львів, де війна теж відчувалася в повітрі. І це не тільки постійні повітряні тривоги і безліч біженців зі східних областей України. Це також похмурні, насторожені погляди людей. Це часто майже порожні вулиці. Ось такий Львів запам'ятався мені весною 22-го року. Що особисто для мене Львів? В першу чергу Львів – це місто свободи та традицій, в якому його мешканці живуть, працюють і коли це треба, борються за свою свободу. І коли це треба, борються зі зброєю в руках. Навесні же 22-го року – це те місто, яке майже на півроку прийняло дорогу для мене людину. Прийняло, коли за кілька кілометрів від мого рідного дому почали регулярно вибухати російські ракети. У цей важкий момент Львів допоміг не тільки моїй родині, але і кільком сотням тисяч іншим жителям Сходу України. Так, Львів – це багатонаціональне і доброзичливе місто зі своїми традиціями та звичаями. І, безперечно, це об'єднує його мешканців і робить місцем, де навіть його гості почувають себе як удома, де завжди тепло і затишно, де тебе поважають і розуміють. І це буде справедливо. Місто та його мешканці також очікують від тебе взаємності та поваги. Незважаючи на те, що традиційно я вважаю Львів україномовним містом, на його вулицях можна зустріти безліч людей, які розмовляють, наприклад, як польською, англійською, так і російською мовою. У своїй переважній більшості тут немає проблем. Бачачи, що мені було важко розмовляти українською мовою, у розмові зі мною мешканці Львова легко переходили на російську. Як продавці у невеликих крамничках, так і касири у супермаркетах, бабусі на ринках або перукар у салоні. У спілкуванні тут взагалі немає якихось мовних проблем. Якщо, звісно, ти поважаєш саме місто та його мешканців, та не відчиняєш умовно, не відчиняєш ногою двері магазину, вважаючи, що тобі такому красані, тут усі зобов'язані. Загалом, звичайно, хто хоче знайти проблеми, то їх знайде. Втім, це стосується будь-якого міста у світі, і Львов тут не буде винятком. Українська мова у Львові – це знак поваги до самого міста та до його мешканців. Весною 22-го мені пощастило прожити у цьому місті кілька тижнів. Завдяки цьому я помітно підтягнув свою українську. Так, мені ще є над чим працювати, але ж я не стою на місці. Але що це я? Все про себе та про себе. У самого Львова, заснованого, якщо я не помиляюся, на початку 13 століття королем Русі Данилом, і тут не треба плутати Русь та Росію, це різні як народи, країни, так і назви. Досить складна історія, яка не є темою цього відео. Але я не можу не відзначити, що архітектура історичного центру Львів багата в чому завдячує Польщі та Австрії, під керуванням яких він перебував у різні часи. Звісно, Львів – це не тільки історичний центр міста, це і новобудови, яких у місті дуже багато. Це церкви і костели, які ніколи не бувають порожніми. Це великі та маленькі парки та сквери, які завжди чисті та доглянуті. Це кіно та театри, кафе та ресторани. Це понад 700 тисяч його мешканців, завдяки праці яких я й побачив той Львів, який побачив навесні 22-го року. Звісно, війна накладає відбитки на мешканців та гостей міста. Я був тут раніше і не раз, і я бачу, що зараз усмішок поменшало. Я помічаю зміни, що сталися у місті з початком війни. І це далеко не лише тривожні погляди. Так, у місті зараз багато біженців, які продовжують приїжджати і приїжджати зі своїми проблемами та особистими трагедіями. Мені важко забути розмову з родиною з Нової Каховки, яка правдами і неправдами на перекладних дісталася до Львова. Не забуду й розмову у поїзді з молодою мамою, яка, рятуючи від ворожих обстрілів свою двомісячну дитину, проїздом зі Львова їхала до Польщі. Та взагалі, я нічого не забуду. Ніколи. Повертаючись до Львова, я хочу подякувати і самому місту, і його мешканцям за допомогу, за вашу доброзичливість, за те, що у важкий момент життя на півроку ви стали підтримкою та опорою для моєї родини. Дякую тим, хто зустрівся на цьому життєвому шляху. Львів, ти найкращий, і все точно буде Україна. На цьому, мабуть, все. Всім удачі, гарного дня, мирного неба.